Вітаю! Час новин на відкритому в студії Альони Гребельник. І про події вівторка від наших журналістів дивіться далі у випуску. Завтра на Дніпропетровщині лунатимуть сирени. Їх увімкнуть о 13:55 на 3 хвилини. Тривога навчальна. Так перевірять систему централізованого оповіщення. Про це повідомили в управлінні цивільного захисту облдержадміністрації. За допомогою сигналу цивільного захисту «Увага всім!» мешканцям повідомляють про надзвичайну ситуацію. Почувши його, слід увімкнути радіоприймач або телевізор і прослухати повідомлення. Далі діяти за інструкціями без паніки і метушні, зазначили в управлінні. Систему централізованого оповіщення перевіряють кілька разів на рік, аби пересвідчитися, що вона справна. Електронна черга, нові меблі та дитячий куточок. У Дніпрі капітально ремонтують приміщення лівобережного управління соцзахисту населення. Вже за тиждень дніпрян прийматимуть у новому опенспейсі – офісі відкритого типу. Оновлену будівлю вже бачили наші журналісти. Капітальний ремонт відділення лівобережного управління соцзахисту населення на фінішній прямій. Поки ж відвідувачів обслуговують прямо в коридорі. Люди схвалюють зміни, що відбуваються, і з нетерпінням чекають відкриття нового офісу для прийому. Серед них і дніпрянка Марина Первак. Каже, ремонт оптимізує роботу закладу і людям буде комфортніше. Завжди приємно, коли ти заходиш в обновлений корпус, де кожен відповідає за своє направлення роботи, і нету столпотворення, і в кожному відділі спеціаліст, який відповідає конкретно по тому питанню, по якому ти прийшов. Після ремонту в управлінні соцзахисту відвідувачів на вході зустрічатимуть два координатори, а в залі одночасно прийматимуть 6 фахівців. Щодня цей офіс відвідують майже 300 людей. Аби людям було зручно очікувати своєї черги, зараз у приміщенні облаштовують спеціальні зони. Там будуть диванчики та дитячий куток. В цьому великому залі будуть приймати спеціалісти із трьох відділів. Це відділ прийому громадян з питань надання всіх видів допомоги, відділ соціальних гарантій і відділ персоніфікованого обліку. Тобто представники будуть тут знаходитися від кожного відділу. Звичайно, проблеми кожної людини будуть вирішуватись набагато швидше, бо людині не треба ходити вже в три кабінети, а прийшовши і взявши талончик на прийом, людина відразу може вирішити три питання. У міськраді говорять, будівлі соцзахисту не бачили ремонтів зо 20 років. Тому оновлення давно було на часі. У лівобережному відділенні соцзахисту капітально реконструювали приміщення під відкритий офіс та коридори. На першому поверсі у всіх кабінетах замінили вікна та двері. Ще провели ремонт у вбиральнях, встановили електронне табло та облаштували пандуси для маломобільних відвідувачів. Створюються нові вже современные офисы, open space, открытое пространство для принятия наших посетителей, где уже будет действовать, вы сейчас ее увидите, она уже монтируется, электронная очередь, люди могут дома будут записаться к нам на прием, прийти записаться, получить талончик и не ожидая, не стоя в очереди, могут попасть, то есть значительно сократить свое время. У новому офісі лівобережного соцзахисту дніпрян прийматимуть вже за тиждень. Альона Гребельник, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». А тепер до коронавірусної статистики. На Дніпропетровщині знов зростання. За попередню добу 222 мешканці подолали ковід, натомість 200 людей захворіли. Найбільше зареєстрованих нових випадків у Дніпрі – 172. Зафіксували зростання кількості нових випадків коронавірусної інфекції і по Україні. Більш як на 1000. За минулу добу лабораторно підтвердили 3627 нових випадків. 614 людей ушпиталили. Серед лідерів – столиця та 4 регіони. Зокрема, і наш. Найбільше захворілих виявили в обласних центрах. Найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано у Харківській області – 426 випадків. В тому числі місто Харків – 349 випадків за останню добу. Місто Київ – 416 випадків. Одеська область – 271 випадок. В тому числі місто Одеса – 136 випадків. Дніпропетровська область – 200 випадків, і в тому числі місто Дніпро – 172 випадки. Та Сумська область – 195 випадків, і переважна більшість з яких саме в обласному центрі місто Суми – 154 випадки.
Збитки від браконьєрства на понад 10 тисяч гривень. Водний патруль спіймав на Шевському острові у Дніпрі браконьєрів. Правоохоронці побачили маломірне промислове судно, а в ньому двох невідомих. Громадяни не надали поліцейським жодних дозвільних документів на вилов риби. Проте повідомили, що вони є в їхнього товариша. У вказаному місці патрульні документів також не побачили. Зате виявили ще 5 чоловіків, які діставали сітки з уловом. Загалом там було 180 рибин, а поруч з браконьєрами були також 2 пристрої для вживання наркотичних речовин, а біля намету – набір скляних колб, медичні системи, ємності та пакунки з невідомими речовинами, схожими на наркотичні. Водний патруль викликав слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин. А в Кривому Розі правоохоронці знайшли 2 плантації з наркомісними рослинами. 30 кущів марихуани та понад 10 кілограмів висушених та подрібнених рослин вилучили криворізькі правоохоронці під час відпрацювання центрального міського району міста. Домоволодіння одного містянина поліцейські вирвали 24 кущі конопель та конфіскували 6 банок сухими рослинами. У дворі іншого знайшли 6 кущів конопель. Усі вилучені наркотичні речовини направили на експертизу. У Тернівці вогнеборці ліквідували пожежу в житловому будинку на загальній площі 150 квадратних метрів. Повідомлення надійшло ввечері 28 вересня. На виклик одразу поїхали рятувальники. Прибувши на місце, вони встановили, що полум'я охопила значну частину одноповерхового будинку. Їм на підмогу відправили ще одне відділення пожежно-рятувальної частини. Загоряння гасили 11 пожежників. Вогонь приборкали десь за годину. Він пошкодив дах та конструкції будівлі. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. Якісна питна вода без бутилів та доставки. Все більше людей прагнуть пити очищену воду і витрачати на очистку мінімум сил та часу. Експерти, які знаються на чистій питній воді, рекомендують використовувати Purifier. Про чудо обладнання – далі в сюжеті. Без неї нема життя на планеті. Та й сама людина на 80% складається із цієї життєдайної рідини. Усе це про воду. Щоб відчувати себе добре, її необхідно випивати до 2 літрів щодня, радять медики. Та не вся вода на користь. Особливо шкодить та, яка з-під крану, кажуть експерти з очищення життєдайної рідини. В нашому водопроводі вода не є достатньо чистою для її потреблення. Крім того, коли вода поступає до нас по трубі, она впитывает в себя все накопления, все отложения, которые годами откладывались в трубах. Она как минимум будет с ржавчиной, с трубной окалиной, с механическими загрязнениями. Это уже очень вредно. Щоб вода стала нешкідливою, допоможе Purifier WaterLogic. Це автономна станція очистки, яку підключають до водопроводу. Вода на виході буде такої ж якості, як і бутильована, із збереженим мінеральним балансом, наголошують експерти. Обладнання просте та зручне у використанні, зазначають у компанії «Аквадар», яка вже понад 3 роки спеціалізується на очищенні води. Преимущество нашої услуги в першу чергу в тому, що не нужна доставка води. Тобто не нужна доставка, не нужна бутиля, не нужна розливати воду, колоссальные трудозатраты убираются, да, и мы предоставляем все под ключ. То есть в нашу услугу, в комплект нашей услуги, да, входит все под ключ, начиная от монтажа аппарата и заканчивая техническим обслуживанием. В автоматів питної води WaterLogic безліч переваг. Серед основних – вбудована система фільтрації, яка затримує частинки бруду, видаляє органічні сполуки різного походження, усуває неприємний смак і запах. При цьому корисні солі й мінерали зберігаються. Крім того, спеціальне антимікробне покриття апарату забезпечує майже 100% захист від бактерій і вірусів. Во всіх апаратах весь пластик з іонами серебра, і якщо людина притрагується, допустим, з грязними руками, якимось вірусами, бактерій, він не розмножається на цьому пластикі і погибає в течение суток. Ще одна перевага Purifier – інноваційна система ультрафіолетового знезараження води. Вона не тільки запобігає розвитку бактерій всередині автомату, але й забезпечує її захист від небезпечних мікроорганізмів.
Знезараження води як всередині розподільного крану, так і в місці її подачі. Ультрафіолетова лампочка тут вже дійсно перевірена просто временем, ну, працює просто безупречно. А зараз, тим більше, коронавірус, да, і це дуже важливо, тому що, ну, не дай Бог, якесь загрязнення води, тут ви, ну, от на 100% можете бути уверені, от в будь-якому з даних моделей, в принципі, да, з ультрафіолетовою лампочкою, що ніяким вірусом ви, ну, не зможете заразитися на 100%. Це запатентована технологія, яку, в принципі, ніхто ще не повторив. Кожні 3 місяці фільтри в автоматі WaterLogic замінюють, а внутрішні поверхні ретельно обробляють. Всі роботи за присутності клієнтів. Такий високоякісний сервіс, аби люди щодня споживали здорову воду. Дар'я Пшенична, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». І на завершення випуску новини зі світу спорту. 207 нагород на чемпіонаті України з кікбоксингу здобули спортсмени Дніпропетровщини. У їхній скарбниці 91 золота, 60 срібних і 56 бронзових медалей. Зокрема, одразу 4 золота взяла дніпрянка Жанна Богомолова. Всі свої бої дівчина виграла з розгромним рахунком – 10-0. В обласному управлінні молоді і спорту кажуть, нашим кікбоксерам допомагали рідні стіни. Національна першість пройшла у Дніпрі. Змагалися чоловіки та жінки у 3 вікових групах – дорослі, юнаки та юніори. Поєдинки проходили у 8 дисциплінах. За нагороди боролися майже 400 спортсменів з 14 регіонів України. Це була остання інформація випуску. Гарних новин вам та приємного дня! Більше читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!